Друзі, всім доброго вечора, всім доброго ранку, доброго дня, доброї ночі. Коротше, друзі, всім привіт. Сьогодні буде відповідь на запитання, чому Камрі у перекупів в топ-3 автомобілів самих класних, самих якісних машин, на то, що не падає в ціні. Всі відповіді сьогодні. І допоможе нам розібратися в цій темі Олександр. Олександр у нас дуже-дуже полюбляє Тойоту, він дуже багато про це знає. В общем, тройничок, перекуп, Тойота, автоподборщик. Воно ось тут просівше, ми бачимо, да? Лобове оригінальне, завода. А чого воно тут так просівше, скажіть? Чувак, що купує Камрі, він їздить 100 тисяч, в інструкції написано, перед продажем заїхати, змотати 100 тисяч і продати. Кількість колів дуже-дуже багато. А кого це щось пишуть? Це в тебе? Що це за звук? Воно тут трошечки як відсувалося. Бампер у нас на зазорі, має пошкодження. Диск має бордюрку тут. Їх запугали вагом, БМВ, Мерседесом. Вони бояться. Ні, ви його купили, це у нас роблять так. Просто тут рулі у нас так роблять. Мене купили. Друзі, як все відбувалося? Ну тут, напевно, враховуючи те, що замовлення було Олександра, зараз розповість Олександр. Я зазначу лише тільки те, мені резонуло, або правильно сказати, резонірує. Це те, що замовник до нас за останні півроку звертається вже не перший раз. А якщо люди до нас звертаються повторно, то значить ми надаємо плюс-мінус класний сервіс, до чого ми і прагнемо. Мова йде про... Олександр, напевно, починайте ви з самого початку. Який був початок? Всім привіт. Який був початок? Ця історія, хочу сказати, ця історія почалася ще у серпні місяці. Замовник звертався до разового огляду. Йому інший технічний спеціаліст оглядав автомобіль. Він вартував орієнтовно 17 тисяч доларів. На той момент той автомобіль не відповідав певним критеріям. Тому замовник пішов ще трошки збирати грошей до Camry з іншим бюджетом. 18 Camry, ну куди? Та вот так вони стоять. Які 20, що сіря? Та він додому поїхав, він Пасата хоче би 8-го вже. Та нова трошки дорожче коштує, я розумію, що машина... Люди, він має попередній досвід володінням 40-го кузова. Він розуміє, що вона його там трошки там на гроші, він там те зробив, але їх запугали вагом, БМВ, Мерседесом, вони бояться, вони не обізнані. Божественна Тойота вартує стільки грошей, і все, і тут точечка, і навіть в машині за 20800 до хера, і трошки є проблем, починаючи від стану кузова, 16-й рік він корозує. Дякую тобі, Боже, що в мене не Тойота, а Вольво. В ньому розлазиться салон. В ньому дуже багато сколів. В ньому дуже багато моментів. Лакофарбове покриття, воно ненадійне. Ну, воно м'яке дуже. Дуже багато всяких нюансів, які там є. Нічого не може бути вічного. Навіть Тойота. Гаразд, друзі, ми вже пішли в дребрі. Ну, треба зараз відповісти на запитання. Toyota Camry – це завжди автомобіль був дуже ліквідний. Тобто машина, ну, щоб було зрозуміло на примірі сороковки, купують автомобіль, перший власник, лише перший власник, пробіг не скручує. Далі купується автомобіль, другий власник катається цілий рік або два, скручує мінус 100 тисяч, продається і кожна Camry йде мінус 100 тисяч. Тобто 700-800 для Camry – це пробіг отакий. А на приборці що там? Ну, 200, окей, ладно, 212. Нехай буде так, все-таки ж машині під 40 років, але все одно Toyota, Camry, Lexus, вони дуже ліквідні. Олександр, чому вони дуже ліквідні, оці автомобілі? Ну, давайте так. Toyota робила собі статус, вона робила собі, так скажемо, обличчя компанії, який працював на неї. Зараз цей статус просто допрацьований на неї. Якщо взяти сучасну Toyota, там вже трохи інша ситуація. Ну, по всім моделям. Особисто моя думка. На даний момент ця машина, я теж до кінця є з чим порівняти, я теж до кінця не розумію, чому вона вартує стільки грошей. Але є поняття спрос та пропозиція на ринку. Коли є спрос, ось така на неї вартість. Спрос на них є і вартість на них отака, а Камрі живих нема. Людина приходить, вона заходить в Google і починає читати про автомобілі. Про Toyota дуже мало поганого написано. БМВ, бардачок відкрив, тисячі доларів нема, нікуди не поїду. Дуже багато погано. Про Мерседес ще більше. Про ваг, ну там, то ципок, то розтяг, то заміна, то масложор, то кільця. Так то моторі вже ж там от стільки увага.
замовник до нас прийшов ще у серпні місяці, йому інший технічний спеціаліст оглядав автомобіль, був разовий огляд, він оглянув, але автомобіль не відповідав критеріям замовника. Тобто, дивимось далі. Замовник повертається до нас вже з іншим бюджетом, вже з підвищеним, там була 18, вже майже 21, і дивимось експерт на день, на завтра плануємо оглянути 3 Toyota Camry 55. Перед тим, як їхати, ми завжди перевіряємо всю історію. І ось по цим автомобілям, по Car Vertical, ми розуміємо, що цей автомобіль не кручений. Ось один, ось другий, десь тут з'явиться третій. Але не завжди все так сладенько. Є автомобілі, я зараз покажу, що начебто повинні були їхати дивитися, а він ба-бах і кручений. Ось приклад. Біленька, чудернацька, класна, казочна Toyota 17-го року, 20 тисяч 500 доларів, 91 тисяч кілометрів. Копіюємо ВІН-код, заходимо в Car Vertical, до речі, внизу по посиланню. Якщо натиснути, автоматом отримаєте 20% знижку. І, до речі, ми не вибираємо автомобіль. Оці автомобілі з нашого реального життя. Хірак. А пробіг там не кручений. Він був зареєстрований, потім він був в продажу. І от в момент, коли він був в продажу, у нього чомусь трошечки змінився пробіг. Я із-за мікрофона вилізу. Оце шляпа, бачите? Ось спеціально замовлена футболка. Так от, щоб не потрапляти на таку шляпу, Car Vertical, декілька доларів, і вся історія у вас буде на руках. Принаймні, ви точно будете розуміти, чи треба далі до нього придивлятися більш ретельно до автомобіля, маю на увазі, або просто пропустіть його мимо ушей за оці 20 тисяч 500 доларів, в рот би йому ноги за таку ціну. Car Vertical, внизу посилання, промокод 1авто, 20% знижки, користуйтеся. Олександр, продовжуйте. Наступає ранок, починається перший огляд автомобіля. До речі, замовник був присутній на всіх оглядах, йому було дуже цікаво, ну і я тільки за, щоб замовник менше робити зворотнього зв'язку. Приїжджає перший автомобіль. Що це за автомобіль? По словах замовника, я з ним трошки там встиг поговорити перед доглядом. Це теж важливо, на мою думку. Що він шукає, нащо, що за автомобіль, звідки взяв і т.д. і т.п. По факту, має приїхати автомобіль, це його, продають його якісь знайомі. Він їжджав, дивився цю машину сам і вирішив, щоб її ще подивився я і надав свій зворотній зв'язок. Приїжджає Camry за 19 500 доларів, чорного кольору, комплектація у нас там середня, до речі, в Європі їх є 4, в Америці 5, трохи більше. Ну, комплектації мається на увазі. Да, по Toyota. Приїжджає Toyota, і я вже, відверто кажучи, здалеку бачу, що вона така якась трошечки вся, вона така вже, ну, замучена. Перекошена, як я сьогодні, після того, як зірвав шину? Що, перекошена, ну, по фарбі, там нема жодної деталі, які нема. Там по кожній деталі є, який не відполірується. Коротше, пропоную, друзі, подивитися, що приїхало на огляд. Всім доброго дня. Експерт на день. Дивимося сьогодні Camry. Так, перший піддослідний 17-й рік. Бачимо сліди експлуатації. От так виглядає автомобіль. Бачу незазори по капоту. Колір у нас теж відрізняється через плівку. Є у нас подряпини по кузову. Але машинка полірувалась, трохи має блеску, так скажемо, після полірування. Є подряпини, які заполірувались, є, які не заполірувались. Скло у нас Toyota оригінальне, але воно замінено. Чому замінено? Воно ось тут простіше, ми бачимо, да? Кількість колів дуже-дуже багато. Ось тут у нас колів з пожовтінням фіксуємо. Тут вже корозія йде. На даху ми бачимо сліди смоли, які вже не відполіруються. Є теж такі скови з пожовтінням. Десь вона під хвойними стояла. Коротше, це вже не відполірується. Всі-всі точки, які є тут на кузові,
це вже тут лишається назавжди. Скол з пожовтінням, скол з пожовтінням, скол з пожовтінням. Мені так нормально їздили. Скло хоч і замінено, але дуже багато тут слідів піскоструя, сколів. Ось так притіняю, я думаю, видно. Лобове оригінальне, заводу. А чого воно тут так просівше, скажіть? Я не знаю, воно не міняло. Резинка не дуже правильно стоїть. А ну зараз подивимось. Воно наче оригінальне, але воно тут нерівно стоїть. Мені воно дуже тут і дуже не подобається. А що в мене тут пищить? Ні, все нормально. А, це не в мене? А в кого це щось пищить? Це в тебе? Що це за звук? Все, да? Перестав. Не розумію. Ну ладно, капот крила у нас в плівці. Капот у нас фарбувався. Так, тут плівочка теж трохи відскакує по факту. Так, 418, 392. Це звідси? Послухай. Ні. Може це годинник? Так, по фарі. Фара у нас має пошкодження. Бачимо, пластик тут відколений. Ось тут теж є пошкодження. Куди з'їжджали, бампер фарбувався. Хром у нас тут піднявся на фарі. Бампер не в зазорі. Хром внизу вибитий, пластик вибитий. Хром не стоїть на місці. Показую. Ось воно випадає, не зібрано. Щось йому не подобається. Тут висічено. Тут бампер трохи виступає, я думаю, видно. Так, фара не зовсім, вона тут в зазорі стоїть. Тут фара уперлась в крило, упирається, плівка тут здулася. Ну, такий вигляд має, на жаль. По товщині по крилу 301. Якщо так брати, типу, плівка має бути, якщо це оригінал, десь біля 200 мікрон. Бачимо, тут не зовсім правильно вже бампер зафіксований, прикріплений. Так, дверка не фарбована, під ручкою є наліпка, але є подряпини, які вже не відполіруються на кузові. Ну, дивіться, крило у нас тут трошечки. Як на мене, воно регулювалося, щас зайду. Воно тут трошечки як відсувалося. Ось трошечки є такий слід. Слідів ремонту тут не бачу, є подряпини на пиріжку, посадка-висадка. Тут є пошкодження на крилі, коли було ДТП. І коли полірували, трошки ось тут кантик все ж таки підтерли. Бампер у нас на зазорі, має пошкодження. Диск має бордюрку тут, пошкодження. Бампер внизу теж має пошкодження. Тут взагалі він не в пазу, він впирається в фару, лючок. Поводочок порваний, як завжди, кріплення. Ось ці пістони, вони, до речі, одноразові. Їх коли знімаєш, треба потім пістолетикам нові ось тут ставити. Вони обламуються, ти їх типу, обламуєш і так. Але по лючку, ну бачимо, да? Тут у нас канцелярський малярний скотчик трошки висить якийсь. Слідів ремонту тут внутрі я не бачу. Лючок закривається, нормально. Фара ціла, це найголовніше. Зазор тут змінений. Бампер у нас тут знімався точно. Да, шагрінка теж відрізняється, він фарбований. Є подряпини заполіровані такі вже максимально, але вони будуть проявлятися, як поліроль зійде трошки, якщо придивлятися під певним кутом, але вони присутні. Молдінг, в принципі, нормально, а тут трошки вже воно шатається, теж у них хворе місце. Якщо напроти сонця стати, от як з тієї сторони, видно, що вона така вже трошки від всіх цих скольчиків, вона сивіє. Є подряпини заполіровані, ось подряпини від верхи заполіровані. Ось були глибокі подряпини, теж підполірували, але вони лишилися. Ось подряпини, ну тобто тут, в принципі, якась сигналізація постійно пищить, цей піск просто. Це від мишей. Від мишей? Вже голова просто ось така. Стійка наче суха, підкрилок пластик на місці. Бачу, неправильно трошки зібрали ось тут. Підкрилок поставили з бампером, треба було ось от пластикову штучку сюди видвинути. Неправильно зібрали, ну то таке. Резюмуючи, по факту у нас пофарбований капот. Є сліди експлуатації, є сколи з пожовтінням. Не дуже подобається, як встановлено скло. Ну от коли замінюється воно, навіть там на оригінальне, на Тойоті, воно ось так і стає. З заводу, як правило, я не зустрічав, ну, жодного разу підозра, що тут щось замінювалося, тому що воно просівше. Края нормальна, а ось тут просівше, таке буває. Є сліди сколів, є сліди піскоструя, хром надутий, фара пошкоджена. Тут теж трошки вибита, машина підготовлена, пополірована. Розбирається трошки у нас весь цей хром. Ну, трошки ось так це все виглядає, воно тут не до кінця зібрано, але туманки рідні. Просто по факту, я бачу плюс-мінус колись підготовлений автомобіль, який я починаю роздивлятися, і оці продавці камері, вони всі якісь тіпані. Типа, давай, що не Мерседес убираєш? Я кажу, спокійно, або продається, я дивлюся, бо... Ну, в общем, я дивлюся машину, капот перефарбований, перефарбований затягнути в плівку. А що плівка було заявлено?
по історії капот був перефарбований і затягнутий в плівку. Але плівки там, плівка вже почала, плівка через, так скажем, неправильну поклейку або через час, її срок, скільки вона була наклеєна, вона може становитися, її такий верхній шар повністю матовий, як від колопоту. Ну, чимось саме дешевим заклеїли. Чому заклеїли капот? Ну, щоб менше бачити ті всі косяки, які були після перефарбування. Пофарбували його так собі. По легенді, типа, був пофарбований капот, тому що, типа, від сколів... Сосулька упала. Та там сосулька, наверное, навстречу якась прижалась просто. Ну, трошечки, не дуже сильно. Тому що там крильці теж передвигали так. Ну, там камері тільки раз отак під'їхав навіть, отак її трошечки так ляп, крилля в різні сторони. Ну, це нормально. Я як у вас на камері, я кажу, я знаю, що це таке. Ну, нормальна типа тема. Нічого там кримінального супер, але, знову ж таки, капот мінус, бампер мінус повний. Декоративні вставки в бампері, оснастка його. Там шматочка не вистачає, там виламано. Виламано внаслідок експлуатації або внаслідок... Внаслідок експлуатації. На ній так нормально хтось так їздив, неспокійно, дуже драйвово, як всі власники камери, в принципі. Всі люблять на них наступати. Фари у нас перепаковані обидві. Ну так це нормально. Ні, я просто, я констатую, я не кажу, що там. За машини доглядали, все класно. Туманки нижні оригінальні, до речі, але вони вибиті вщент. Ну, вона, видно, що вона життя понюхала, лобове скло, так само, запісочено. Є надколи, розколів, прям там тріщин таких там немає, слідів засверлення немає, але скло лобове, стоїть криво. Воно якби Toyota оригінал, але воно стоїть криво. Це не є правильно, я там продавцю сказав, що дивись, його там замінювали, воно стоїть там кривенько, ну він якби там намагався доказати, що ні-ні, ну потім, ну ладно, замінював, так замінював. Коротше, машина по всьому кузову має дуже багато слідів експлуатації, вона, в неї переставлялись крила, повторюю, передні, висічені всі виступаючі поверхні, от задні, получається, крила, де у нас арочки йдуть, висічені накладочки на порогах. Усюди на кожній деталі є та подряпина, яка в ноль не відполірується. І коли ти вже її пікаєш, а там так 80 мікрон, 7, там 82 мікрона, я розумію, що я бачу, що там вже є ті подряпини, які були вже заполіровані кілька разів, і є багато нових. Тут треба дати пояснення взагалі, що таке полірування. Я зараз спробую дуже пояснити там метал. На метал наноситься слой грунта. На слой грунта наноситься слой фарби. І на фарбу наноситься шар з самого лаку. І от коли ви поліруєте, це історія про те, що йде полірування самого, зменшення толщини самого лаку. І якщо в середньому там камрі б'ється 100-120 мікрон, ну окей, гаразд, в деяких містах 90. І враховуючи, що цю цифру приблизно треба поділити, ну на 3, шар лака він товщий, але все одно... Я по цифрам розумію, що він дуже сильно сполірований. Наступне полірування – це вже буде історія дотерти до самої фарби. І коли дотираємо до фарби, то що ми отримаємо? Правильно, матову хрень. Протір. Протир. Інший, п'ятно іншого кольору, яке, в принципі, прибрати можна тільки перефарбуванням. Типу, перелакуванням це буде не дуже якісно і не гарно. По задній частині ми маємо перефарбований бампер, не зовсім правильно встановлені там парктроніки. Ну, бампер. Бампер, до речі, як передній, так і задній, він не в зазорах, він неправильно прилягає. І, знову ж таки, трошки забігаючи наперед. Багато людей, які там вважають, що типа, бампер не встановлений, як там стелять, так скажем, люди, які продають машину, вони кажуть, ой, слухай, зараз візьмеш, просто перефіксуєш трошки там прилета, і все от тебе буде стояти. Як у волка на морозі. Болт з лівою різьбою, так, кстати, теж. Купуєш нові оригінальні направляючі на бампер, вони, в принципі, там не космос, гроші стоять, але десь там доларів 60, вставляєш, а він все одно не стоїть. Бампер на Toyota оригінальний, якщо ми кажемо про оригінальний бампер. Ви колись притерлись, він трошки по-іншому став, температура двигуна, сонечко, морози, він отак застигає за певний час. І вивіжу його на місце, без певних маніпуляцій, ніколи в житті
не поставити. А в Toyota Camry передній бампер – це завжди біль для всіх власників, в принципі, як і задній. Якщо він раз уже щось там було, ну потім вже або нову деталь. За дорого багато. Так. Або жити, так скажемо, є проблеми, про які не говорять. Я знаю, що зараз будуть писати хейтери. Просто вже ну, просто херачать. Дуйте машин в салон нічого, за новим автомобілем. Що ви доколипалися до машини, котрий під сраку років? Ну, я скажу, що ми доколипалися. Тому що машина коштує овер до хреніща, а по факту від цього автомобіля рога і копита залишились. Маленька поправочка. В Toyota Camry 55 вони не знають, що таке оцинковка кузова. Вона з чорного металу ферму. Нема оцинковки, все корозує. Навіть та деталь, яка не перефарбовувалась, задня ляда у них у всіх така. Там дуже багато жучків. Спочатку жучочок, потім вже така бабочка виростає, така блюмка така, а потім на митці когось її змивають, і там очаг корозії, там дирка. Можна пальця проткнути. Кришка багажника. Ви просто сказали ляда. А, ляда? Ви сказали ляда, я поправ, що кришка багажника. Так, так, салон. 55-ка, верхня частина дверцят. В нормальному стані, ручка є трохи подряпана на хромі, рояльний лак є подряпаний, кнопочки вже від нігтів, ми бачимо, трошки пластик тут виглядає ось так. Ну, бічна булка у нас тут вже деформована, тут поролон вже збився, вона просіла, ми бачимо. Якщо її не поправити, в принципі, тут може бути дірочка. А кермо виробили? А ви скажіть, вона перетягнута чи не? Ні. Я скажу правду. Ні, ви його купили, це у нас роблять так. Просто тут рулі у нас так роблять. Ми не купили, ми їх самі зробили. Самі? Ну так, да, у нас же своя наша. Я зрозумів. Ну, в мене теж був тому. А, я ще ні, питаю. Я просто мені. Я розумію просто. Погано зробили чи ні? Дивіться, ну це. Це каучук, начнемо з того. Це ж не шкіра. Так. Да. Це не зовсім, так скажемо, воно виглядає на оригінал, але непогано. Ні, бачу, так, ну, це гірше. Для себе робили. Трошки знову ж таки, так. Да, трошки, якщо взяти ось тут порівняти, ага. Воно трошки нерівно, вже ні, випадає. Ну, це ж типу, ну, і знову ж таки, кермо на цьому пробізі воно б так не виглядало. Це тойотовська тема, звісно. Так, підсвітка працює. Тут спрацьовую, тут слідів розбору не бачу, але бачу пропальчик. Про пальчик. Є у нас задні підігріви, клімат, ну і можна музику тут регулювати, в принципі. Під підлокітником щось тягнули, намагали її приховати, трохи підфарбувати. І є от проріз. Тут дефлектор повертається невідламаний, тут повертається невідламаний. А ні, він же такий, трошки відламаний все ж таки. Він же бовтається. Ага, піймав. Больна тема. Toyota Camry. 55-та Camry, продовження підкапотка. По плівці бачимо, вона у нас тут відходить. У нас тут знімали, ось трошки тут гвинтика одного не вистачило. Жабо пластикове переднє на кліпсах. Розбиралося, знімалося. Тут кліпси на бампері теж розбиралося. Видно ось сліди віднімання їх. Фара у нас перепаковувалась. Трошки кустарно, трошки герметик повилазив. По лонжерону, в принципі, все у нас рівно. Зауважень тут немає. Подушка двигуна замінювалась. Наліпка є про те, що Toyota Original. Обвідний ремінь. Вже у нас тут ніточка пішла по обвідному ременю. Верхня кришка двигуна підпотіває вже у бачку. До речі, якесь тут сміттячко плаває трошки у бачку зверху. Кріплення тут я не побачу, тут кріплення. Ось якщо придивитися, ну трошки ось тут на пластику під ліхтарик. Ось воно тут трошки у нас тріснуте. Кріплення фари. У мене вже голова від цієї піщалки, воно просто противний звук такий, чесно. Мастило, до речі, не дуже старе. Зараз перевіримо рівень. Щось у нас тут його трохи забагато. Я би рекомендував відібрати, тому що його вичавить в будь-які самі слабкі місця, куди воно захоче, туди воно вийде. А ще гірше, якщо воно по обраці піде куди-небудь. Тому я би відбирав. По підкапотці через фари трошки мінус, через мастило рівень. Так, в принципі, по стікам не віднімалось, капот не віднімався, капот оригінальний, хром трошки вздутий, опори тримають. Ну тут з лівим трошечки хтось грався крилишком. Ну а нам, от, це не, скільки вона стоїть? Ставили там за 20 щенків, 19500. Ну це посад до 8-го дізеля. Ну, по кузову, я ж вам кажу, ви її помийте разів 5, і ви будете неприємно вражені. Ми на СТО їдемо? Ілі ні? Ілі ви уїжджаєте? У мене 15 хвилин. Я адекватно все розумію, ага. Це ваша професія, але це, типу, прям дуже сильний
до машини там по всім моментам. А що до ну, це, ну, сколики, це всі моменти, це ж нормально. Дивіться, я так, це, дивіться. Я ж не кажу, що це погано, послухайте. Не воспринимайте мої слова, типу, поняв, в негатив. Я все не воспринимаю. Ну, просто, що у нас, типу, поняли, нема стільки времени, щоб там, ну, це. Дивіться, ви хочете продати, я ж не знаю. Хто хоче продати, чесно, я коли хочу продати? Я буду стояти, та, дивіться, ну, робіть, крутіть, шатайте. Хоч на Тойоту, хоч туди нести, хоч сюди. По салону, вона вже має багато нюансів. Водійське сидіння, воно має сліди зносу, має сліди протирів, кермо перешите, а КПП там на речезі воно не перешите, воно там просто зношено. Рояльний лак, дерево, так скажемо, якого там немає, пластик, він теж має багато подряпин на пластику. Пластик там такий дебелий на дверних картах, він закоцаний, пиріжки закоцані. Як завжди, ці всі пиріжки ось так бовтаються. Ну, вона така, знаєте, вона вже на вигляд, як на мене, ну там явно не ці всі 170. Є чим порівняти, які от точно, я знаю, що там 170, вона по-іншому виглядає. А може там на ній їздив табор циган, тому вона і брудна. Та я сам як же циганін, я коли сідаю, після мене тоді взагалі не має бути сидіння. Після нас то вже можна не купувати машини, виходить, да? Або там нам купувати нові сидіння. Я не вірю, це все просто, знаєте як, люди хочуть, якщо людина хоче вірити в щось, їй не треба заважати, хай вона вірить. А ми зі своєї сторони маємо тільки казати свій зворотній зв'язок і там показувати пальцем, там тріщинка, там подряпинка, там шкіра підрізана, розрізана, тут продавлена, там ще щось, тут перешито, тут перероблено, тут поцарапано, тут подряпано. Ну, в принципі, все. Капотку по підкапотці побачив перепаковані фари, побачив придвинуті крила, показав, там були питання мастилу, його щось там дуже дохріна по рівню було, до речі. Ну, більше, ніж там рівень. По мастилу, задня кришка ГРМа обсикається цепка. Ну, задньої частини двигуна біля... То, може, з запасом наляли на дальню дорогу, як то кажуть, все може щоб доїхало. Ну, я ж фіксую просто. Я фіксую, я бачу ці всі нюанси. Так, по лонжеронах наче непогано, але ж, знову ж таки, є певні нюанси по автомобілю. Ми їх побачили, замовнику показав подряпини. Він же, до речі, після Кусова, коли я йому там показував, під певним кутом, він не розумів, як це, мабуть, дивитися. Він засмутився, і він такий, так, коротше, в мене часу немає. Я говорю, що ми з приводу СТО? Ми будемо заїжджати? Кажу, 15 хвилин, я зараз встигну. Ми піднімаємо, прямо тут у нас на офісі, піднімаємо. Я обдивляюся, надаю зворотній зв'язок. Він каже, ні, вже не хочу, давай іншу, типа, зараз іншу. Ну, добре, давай іншу. Знову ж таки, продавець Тойоти і каже, так, ну, там, і все. Ну, перекупчики, ніхто не скривав це. Хлопці-бізнесмени, які займаються автомобілями. Він привіз автомобіль показати. Це вже Тойота у нас на престиже, тобто задній клімат, задні електроспинки нахилу на другому ряді, переключання гучності мультимедіа і безключовий доступ. Ну, типа, це для Тойоти, це прямо для 2.5, це бомба, ракета, петарда. Експертний день Кемері 2. Оглядаємо 2.5 бензин. Це виглядає трохи живіше, ніж попереднє. Але зазори по бамперах точно змінені. Скло у нас тут замінювалось, тому що у нас тут резинка стоїть нерівно. На даху є у нас сліди підкапані сколів. Дах побитий, кантик дуже сильно побитий. Є підкапані моменти, багато. Багато, є повідки пофарбовані, скоріш за все. Вони мали отут поіржавіти вже, ну, за роки. Стояв дефлектор капота, мухобойка в простонароді. Ось вона лак перетерла, вже біла полосочка у нас тут лишилася після нього. Зазор, фара, бампер. Фара тут трошки впирається у нас. Тут стоїть нормально, трошки змінений зазорчик.
по бамперу він у нас фарбувався, перефарбовувався скло. Теж у нас підпісочене, трошки підсковано. Бампер трохи грає передній. Ну, по капоту щось тут зазор в мене не співпадає взагалі. Якось воно все трохи як відсунено трошки. Хром у нас тут не зачовкнутий, фіксуємо. Розбирався, ну, бампер фарбувався. Губа теж фарбована, ось тут сміття видно. Бачимо, шагрінь неоригінальна. Сколів багато, вони достатньо такі великі. Є подряпини, бачу. Голограмні їх тут вистачає. Стойку пофарбували по-перекопськи, щоб було гарно. Мені це подобається, да. Коли вона пофарбована, так поверх просто чпик і все. Теж полірували, трохи наїхали на пластик, це вже не відмиється. Ну, дивіться, ось тут, наприклад, заполіровував так просто в ноль, 70 крон, коли стандартно 107, розумієте? Тут щось було, типу, от більше, не може так завод фарбувати. Роялку теж полірували, от птічка накакала, вже в'їлась, це не уйде, це назавжди лишається. Хром теж подряпаний, хтось з висунутою рукою трошки любив їздити. Дзеркало має пошкодження, колись воно, мабуть, на швидкості все ж таки склалося. Тобто привід треба перевіряти, можливо, тут стоїть неоригінальний. Глючок, скоріш за все, знімався. Ну, я вже по факту кажу вам, що бачу, що він трохи підтирає, тому що він знімався. Попасти на одне те саме місце на ці разові пуклі нереально. Хром трохи має подряпин, але нічого такого критичного. Кантик двері має ж бути подряпаний. Ну, ладно. Кантик хороший. На дверцятах взагалі вона не тримається. Тобто ви відкриваєте, нема взагалі ніякої фіксації, жодної. Тут бачимо, паста забита. Після полірування ось біленька, треба її вибивати, тому що потім вона не вимиється. О, задня дверка у нас нормальна. Вона раз фіксується, вона два фіксується. Ну вона живіша, ця точно, чим та. Одразу вам кажу. Амортизатор задній, до речі, теж пофарбований. Якось це трошки поперекупськи. До речі, тут ще екран навіть пофарбували на диску. Взагалі, просто дастіш фантастіш. Зі сміттям, на вітру, з пилом, по лючку. Внутрі наслідків ремонту нема, поводок у нас не обірваний, лючок віднімався, це вже не заводська пукля, по факту фіксую. А мені цікаво, а хто тут сюди лазив, що заробив ось тут таку дірочку? Що це тут могли робити? Тут цієї дірочки не має бути взагалі. Так, тут не фарбували, зазор тут не оригінальний. Бампер у нас тут теж фарбувався, бачу сміття на кантику. Бризговик, до речі, теж і бризговик покрасили, бачите, пофарбований. Тому що що йому? Трошки капець. А тут, до речі, шагрінь взагалі відрізняється от цієї сторони, ось так як сижу, отут шагрінь видно, просто ліво. Ось тут є глибоченька така подряпина, от дивіться, знову ж таки, спіймав, підполірована дуже. Золотий камінь в подарунок, мабуть. Це, ні, це спеціально, щоб продалась, правильно? Що, серйозно? Ну це така фішка в них. Бляха-муха, вони що? Я чогось не знаю, мабуть, в своєму житті. Задня панель рідна. Диск, до речі, і цей вже побитий. І рідно, він по кольору відрізняється від всіх цих інших, якщо придивитися. Він більш хромований. Да. Бампер. Теж шагрінь не та, бампер задній фарбувався. Шагрінь не її, 200%. Так. Зазор. Ненормально зазору немає. Дивіться, якщо так придивитися, вона пополірована, ця машина трохи краще, ніж та. Але тут усюди є заполіровані такі моменти. От їх багато, таких штучок, які будуть проявлятися з часом. Ось тут є якісь подряпини. Ось тут. Неправильно поріжок стоїть. Теж виступає трохи. Ось тут фарба розтріскалась. Прогнозування, вона буде відлущуватись. Трошки ось тут у нас протерта фарба від експлуатації. Ось бачимо, як резинка протирає до ґрунта повністю. Це вібрація, це Toyota, таке буває. Друга машина, вона підготовлена трохи краще. І, до речі, що перша машина, що друга, вони не були чистими, а це чорний колір. Вони після дощу, а дощ до цього був за кілька днів, типу, не то, що типу, от вчора дощ кінчився, а сьогодні вони показували машину. Ну, з підсом трошки. Ну, щоб не все побачити. Ми ж розуміємо, що коли вона... Але по ній вистачає так само таких самих нюансів. По кузову вона краща, ніж перша, але вона теж, на жаль, не ідеальна. Так само вона має запитання до стану кузова, вона хоч і відполірована, але є там наслідки пташиного посліду. Ну, розтріскана фарба, не тільки лак, а іменно фарба. Вона припилена, все там пальцями натираю, сколи, надколи, піскаструї, питання. Ну, тобто до неї запитання по кузову є трохи менше, ніж до тієї, але так само є. Ну,
змотаний пробіг, все чудово. Ну, про це трохи пізніше. Гальма, як завжди, питання. Нічого нового, в принципі. Колісні диски трошки мають слідів експлуатації. По перефарбованим елементам вона повністю ціла, окрім бамперів. Бампера перефарбовувалась. Вона повністю ціла, типу там без секретика. Деталі не віднімалися, не знімалися. Але вона вже життя понюхала. Вона вже його... Ну, тут вартість 2800 вона вартувала. Камері, салон, продовження. Все натерто плаком, дуже сильно поліролькою. Але, по факту, булка, як на мене, якщо б вона от такої була, вона би тут отак не поламалася. Тобто, що я думаю? Її взяли, зняли сидіння і сюди додали трохи поролону. По нітки, по фарбованості нічого не бачу, боковинка виглядає більш-менш нормально, текстура більш-менш нормальна. Кермо у нас зроблено, але у нас тут є нюанс. У нас тут рояльний лак тріс і тріс. Бачимо? Так, є воно. Фіксуємо. Кермо перешито, кнопки нема. Витерта кнопка. Ой, а що тут з подушкою у нас? Є там подушка взагалі? Я не знаю. Вона мені по зубам не дала, в мене їх і так мало. Ні, ми не будемо туди лізти, я не хочу. Ну, воно не тримається. Тобто, коли її збирали, розказую, руль коли перешивають, знімають подушку, знімають кермо, знімають кнопки ці всі, а потім вже роблять саме кермо перешив. Тут, я не знаю, або воно зламано, або ще щось. Ну, тобто, ми фіксуємо, що є така ситуація. Рояльний лак тут пополірований, до речі. Так, плівочка тонувальна, бачимо потолочок. Ручка тут не від'єднулась, нема слідів розбору. Підлокітник центрального ряду. Флок тут не забитий, є така, що тут розеточка. Флок тут краще виглядає, ніж попередній. Лижі відкривається кармашок. Там набор з інструментами, задня поличка теж підчищена. Сидіння, в принципі, в гарному стані. Трохи ось тут фарби немає тільки в куточку. Сидіння ось так робить. Як завжди, стандарт, в принципі, по салону. Мінус, як через перешити кермо, рычаг КПП і тріснути рояльний лак на кермі. Залажу до салона. Там по салону, хотів запитати. Залажу до салона, а тут там добрий вечір взагалі. Типу, там тупо перешити кермо, перешити рычаг КПП, починаю роздивлятися туди-сюди, а подушка отак. І ніхто навіть не прикріпив руля, подушка безпеки. Вона просто бовтається, я кажу, там, хай бовтається. Ну, по салону все майже те саме. Сидіння прим'яте, іменно причавлено нормально, нормально, є сліди експлуатації, але ж тут у нас, вибачається, комплектація, тут у нас люк є. Але ця машина, вона реально, вона краща. І я показую, кажу, ну, тут таке, але вона непогана, типа. Продовження по Тойоті, підкапотка. Тут у нас взагалі все дуже цікаво. Тут плаком у нас надуте все. Зараз будемо дивитися на крила. Я думаю, я тут не перший, хто буде знімати це все. По переднім стійкам. Так, ну у нас тут щось крутилося. Я бачу тут по відках є сліди відвертання. Ось по відках. На гайках не дуже, але може вони підфарбовувалися. Вони ось тут ржава, тут якась сіро-чорна. Ну міток вже таких немає. Подушка. Теж бачу, є сліди, що воно тут щось крутилося. Тут у нас було старе запотівання на шківу, я бачу. Тут прям коржі такі, не домили. Але тут так заморочились, тут низ пофарбували. Якщо звідси заглянути, хтось балоном все пофарбував. Лонжерон рівний, герметик рівний. Слідів вирівнювання не бачу. Слідів перепакування фар не бачу. Бампер знімався, пуклі нові поставили все гарно. Пуклі нові. Оцей пластик, взагалі текстура така. Як замінений. Дірочка прогоріла. Можливо, хтось тут з'їв трохи. Не дуже рівненько стоїть розширювальний бачок охолоджувальної рідини. Бачу, він трошки зміщений. Ну от капот, замок. Не бачу слідів відвертання. Якщо по морді там добряче вийшло, панель передня, вона ж тут цільна металева, типа. Все нормально. Радіатор підбитий трошки, там трошки мошки. От підсилювач боковий. Тут же ж панель. Тільки ж Тойота металеву панель зараз робить вже з останніх, всі інші там металопластик ставлять. Під капотний простір не мав конкретних певних там зауважень до його стану, тому що там все було намито. Намито дуже круто, дуже класно. І там, ну, балона, мабуть, три плака там лишили люди, які це все робили.
Намити мається на увазі засиліконений, забризганий, натертий. Да, так точно. Блищить, як... Блищить, як в кота очі, повністю. По факту, тож зрозуміло, всі зрозуміли. Розуміючи, які захворювання навіть Toyota має певні захворювання на цьому пробізі вже. Які захворювання? Ну, давайте так, повернемось. Фізично ми розуміємо, що цей автомобіль має пробіг, типу, щиток там 110, по факту 160-170, припускаємо. Але виглядає він як 250, ну, типу, по стану. Ну, окей, типу. Опори двигуна. Вони рідні, незамінені. Що це значить? Тобто, значить, що людина готує власні кошти після купівлі автомобіля і йде замінювати через те, що вони від'їздили свій ресурс. Їх ресурс в районі 200 – це в кращих умовах. Я зараз трохи дам розвернути ситуацію. Мова йде про те, що на різному пробігу треба в будь-якому випадку міняти оці, наприклад, зараз мова йде про подушки. Вони зношуються і на певному регламенту для того, щоб далі автомобіль їздив класно, це треба робити. І хто це буде робити? Правильно, новий власник автомобіля. І я дуже багато казав і ще раз кажу, що машину дуже часто продають саме перед великим ТО. Так. Коли треба багато чого робити. Далі. Я не знаю, я не можу там прогнозувати, вона вживає мастило, ця машина не вживає. Але знову ж таки, 2,5, коли їх нормально поживати, в районі 200 тисяч пробігу, ладно, 250, хейтери, привіт, вона може під'їдати. Масліцо – це нормальна історія, це все пройдений етап, але масліцо, ми поки про це мовчимо. Знову ж таки, на пробізі десь 200 з копійками, у нас є балансирні вали плюс VVTi, а вони на 200 тисячах на холодно, тільки на холодно. Вони, як віяло в діда, починають на холодно, коли завів, включаєш драйв, вони починають робити хр-хр-хр-хр-хр. Все це лікується, ну знову ж таки. Кергетгем. Кеткетгем і по-іншому, і інші назви. Ну, блін, ну це знову ж таки, ну якихось там, ну на секундочку, можна там, слава Богу, не треба там зверху лізти, знизу можна через піддон залізти їх замінити, але це буде вартувати ще, ну там, плюс-мінус якихось там $700. Щоб було зрозуміло, у Volvo це міняється путем зйому обох голов. Я розумію. Ну, в Toyota і в Volvo це так боляче. От мені вже зараз 500 тисяч. Ще нічого не гудить, але воно може так зробити тук-тук-тук. І я розумію, що балансірні вали. Добрий день, я Олень. Їм трошечки все, да. Так що в Toyota це $700, це проще, не про що. Ми розуміємо, що всі рідини, ну, це, мабуть, експлуатація автомобіля, це не є поломка. Їх треба замінювати згідно їх регламента. Ну, дивлячись навіть на підфарбовані, зношені гальмівні диски, я розумію, що там свічки ніхто не замінював. І гальмівну рідину також ніхто не міняв, антифріз не міняв. Не замінював. Гідропідсилювач, а там електро, вибачте. Але там люфт. Ляпнув, не подумав. У нас там люфт. У нас там люфт, так. З приводу такої ретельної підготовки людьми, маємо ситуацію ту, що нижній захист, пластик на бампері поламаний, бампер зі всіми моментами, защолками, оснасткою, тобто пластиковими вставками, все стоїть, ну, не дуже, типа, як гарно. Хром, нагадаю, він в дуже такому суперновому стані. Але нижня частина бампера, весь пластик, він там попідламаний, кріплення попідламані, але по лонжеронам вона ціла, вона рівна, без наслідків ремонту, і це добре. По пробігу. Ну, по пробігу там, коротше, ціла історія. Хлопці її продавали, виконали, якщо я не помиляюсь, просто 110. Але це вже, знаєш, 110 було. Її змотали, авторія підтягнула, підкерувала. І вони, типу, поправили на той пробіг, який підтягнула авторія. Ну, коротше, вона мотанка, ця машина. Вона зі старту мотанка, і я не розумію людей, які зі старту вони розуміють, що вона мотанка, і замовник розуміє, що вона мотанка, але все одно дуже є велика зацікавленість її побачити. В началі в рекламі Carvertical говорили, що нам показало, що з пробігом все зашибісь у них.
а сейчас вы говорите, что он скрученный. И на авторе указано 210. Car Vertical может подтянуть, подтвердить конкретные записи, которые были засвечены на официальном дилере. У меня товарищ, донецкий миллионер, на гольфе мексиканском ездит отзывном. Он раз в год ездит делать официально ТО на Volkswagen дизеле и 4 раза делает его мимо кассы. А ты, когда приезжаешь на официальный дилер делать ТО, у тебя менеджер подходит и говорит: «Доброго дня, скажите, будь ласка, а какой у вас там ориентовный пробег в машине?» Я говорю: «Ну, на чего ориентовный? Я зараз піду, гляну и скажу вам точный». И все. И тобі до бази записується правильний пробіг. Потім ти, ну, точніше не ти, а він їде, потім все красиво робить по блоках, і все. Тобто одне іншому не заважає жити і бути. Зараз трошки відчувається люфт у рульовій рейці. Трохи є, цокає, чую. Підкривок у нас тут має дірку, до речі, прорваний. Ззаду є сліди, що розбирався цей захист, ось тут все здвинуто. Він знімався. Топовий екран трошечки тріснутий, він же тут звук, він відпав. Можливо, це захист і не її. Тут, до речі, він не закріплений неправильно, а тут виламано, до речі. Тут же не тримається він, на жаль. Ну, вже не буде. Під запаску, що ми тут бачимо? Ну тут трошечки, я не знаю, щось тут, до речі, метал вигнутий, не знаю чому. Трошки ось тут бачимо, як шов, герметик до кінця не доходить. От слідів вирівнювання, трошки тут, може, десь чим зачепилося, я не знаю. Але такого щось, панелька тут, в принципі, рідна. І підсилювачі, всі ці стики, лонжерон. Тут це у нас по заводу. Те, що пластизоль, це все у нас оригінал. Тут відкручував, тут підвісна. Трохи от бачимо, да, іржі тут накріплені. Ну, взагалі, це не іржа для тих. Ми розуміємо, як вони можуть виглядати. Десь щеплялися, бруд є, трошки надірваний, десь щеплялися. Нормально так пузом, десь продерли, бачимо, да? Зачепилися, продерли. Паливопроводи, теж захист тут деформований. Він неправильно прилягає. Ось тут є вм'ятина, на щось налітали. Вирівняти це навряд вийде. Ось воно так от. Просто волною десь налетіло нормально. І тут бачимо, да, як їздило. Заглушка пухля пошкоджена, пластиковий захист пошкоджений. Тут паливопроводи у нас ідуть прокладені. О, це в нас внутрішній. Чи, ну, а ні, стоп, воно зверху, а що це? Воно там розбрасує, я не пойму, що це. Ну, скоріше всього, сошов за жидкістю, він бачив. Ой-ой-ой-ой-ой. Всю туди розкидало. Ну, там треба замивати, тут секунду. Тут він теж порваний, бачиш, да, тут замінили поїльник, да, тут замінили. Бросало. Теж закидано, ми бачимо наслідки, да? Дивимось, по шрусу у нас тут розгерметизація, скоріше за все, це попередньо. Але просто звідки воно так розкидує? Думається, внутрішнього шруза вибіжу. А є ще інше, в районі кришки бічної двигуна. Бачиш, я бачу, але більш... ще треба замивати, дивитися. Так, треба замивати, так, тобто може сказати, бути... Що... Ні, ну, попередньо. Да, да. Ну, по пильнику тут точно є питання, і до рейки, до речі, у нас теж є люфт питання. Колись було якесь підпотівання, ми бачимо, по напівпіддоні, бачимо, ось тут трошки. Гриби є на камері. Ага, потріскані тут бачу. А тут же, дивись, тут же смазочка, вон, тяп-тяп уже вийшла. Смазочка, фіксую. Смазочка тут же вийшла з нього, да. Пильники на рульовій, в принципі, нормально. Заїжджаємо на СТО. Підіймається машина. Починаю оглядати автомобіль. Що я там бачу? Що я там бачу? Бачу, як завжди, як всі Тойоти, вони жовтіють біля заднього, так скажемо, підрамника, є там постійні сліди пожовтіння. Ржавіють. Пожовтіння, я це називаю. Ржавіють, це корозія, це пі***ць в машині. Сліди пожовтіння, да-да-да. Так от, є питання до пластикового захисту двигуна і є питання... Взагалі, хто на ній їздив на цій машині, тому що в мене
такі відчуття, що на ній там долали якісь протитанкові рви. І дивно ж, от жирону цей підсилювач по центру, він там стьосаний міліметра на два. І ще є така вмятина розміром, мабуть, як з половинку черепа людини в районі водійського... Ніхура сі у вас порівняння! В районі... Ну, просто я так порівнюю, мені так зручніше. В районі місця водія на щось таке налетіло, типу як полусфера. Ось що стоять. І на ній так іменно... І воно там просто так, очертання. Як, ну, типу людина стояла на підйомнику і машину йому на голову опустила. Ну, тобто там бомбісимо. Перше. Машина вже із такого головного, трошечки больного і такого вартісного, типу, машина має вже люфт у рульовий рейць. Так який люфт у рульовий? Вон 100 гривень зроблять цей люфт. Ну, вона його має. Ну, я, звісно, щось стібусь. За 100 гривень тільки перевірять, що він там є. В тому-то і діло. Я думаю, навіть за 500, якщо на волю вони їхати за 1800. Так там же ж електро. А люфт є, ось так от. Тобто ми потенційно можемо розуміти, як на ній хто і експлуатував, я не кажу про пробіг. Люфт є. Ну, може, їздили з розбалансованими кольосами. Коротше, люфт є, люфт треба обирати, щоб обирати, треба обирати його для комфорту, щоб можна було їздити і оці стук-стук-стук не було. А для комфорту в будь-якому випадку, навіть коли ви не будете мати люфта, хто володіє Toyota Camry, коли ти їдеш на швидкості по трасі, ти розумієш, що ти навіть не по швидкості, от по місту, від 80 км на годину, я вже спостерігаю, хто на Toyota Camry, це постійне підрулювання. Там так налаштований рульовий механізм. В місті від 80. Да. Так це ж потенціальні порушники. Ти, ні, ти постійно підрулюєш, тому що так налаштовано рульове. Спіймати, розстріляти, штрафувати. Це налаштування компанії Toyota рульової рейки. Це на справній машині, яка це, не має... Це щоб не заснути, це ви не шарите. Щоб люди не спали, треба постійно бути в русі, боротися з цим автомобілем. Водії німецьких автомобілів можуть частіше засинати за кермом, да, та шведських, ніж водії японських автомобілів. Так вони що, опа? Постійно борються просто. І потім, як на Фольксвагені, де такий удар по тормозам, да. При адреналіна. Ой, де я? Ой, ну, я вже в Польщі. Теоретично, диски гальмівні, як казав, наче там диски. Та гальмівні диски – це розходники. Ну, це розходник. До речі, до розходників, тихо, до розходників, гальмівні диски. Щойно купив гальмівні диски. По, сука, самій большій шарі. От такі диски собі на Вольво купив. Задні, от такі передні, ну, тобто ці рідні. І на секундочки майже 20 гривень. Просто опа, і немає. І це ще чекає передні колодки. Тому розходники розходниками, але винь да полож там $400-500 в круг, щоб все замінити. І це ще без колодок ручника, це ще без обслуги супортів. Тому іноді я погоджуюсь, да, це розходники, але ці розходники коштують не як мастило. І на це треба звертати увагу. Да, можу трошки надати точності, якщо взяти по якості щось там, типу, перфороване з насічкою, щось типу а-ля з намеком на кераміку, то передня задня вісь без ремкомплектів на супорта, разом там з резинками на поршеньки, без реставрації, просто там направляючих, перемазали, вставили це все нове, буде вартувати орієнтовно $1000 на Toyota Camry по якості. Та нахер надо таке? Не оригінал. Приїти. Оригінал буде відлітати дуже часто. 2-3 виторможування і до побачення. А, все зрозуміло. Тобто це якийсь Отто Зіммерман. R1 концепт, тому що Отто Зіммерман не дуже на них ходить. Не знаю чому, але от R1 концепт вже перевірений часом. Є один такий нюансик, я його так назву сарказмом. Типу, от людина їде показувати машину, вона там все знає, все там по ній чудово на СТО, ладно, то я там доколупався, але внутрішній шрус, правий на піввісі, пильник покинув чат і вже давним-давно. Там все нахер, ці з масті, отак, коли підходиш до двигуна і так туди. Ну, по факту, я бачу, то, що там смазка покинула чат. Тобто, теоретично, гіпотетично, скажімо так, я собі розумію, що, можливо, там і сам же шрус, до нього можуть бути запитання. Правильно? Правильно. Тому я резервую тоді заміну шруса з цим пильником, і я бачу, знову ж таки, запотівання, інший колір, запотівання мастила по кришці двигуна боковій, по ланцюгу ОРМ з внутрішньої частини. Вони
бувають потіють. Але ж знову ж таки, в мене, у мого товариша, можна я там, йому приємно буде, Геннадійович, привіт тобі. Камері 13-го року, вся ціла, 200, вже 50, мабуть, ходить. Продає? Я перший в черзі. Комерційний інтерес, зацікавленість. Кришка не перепаковувалась ланцюгом. І там навіть запотівання нема. От просто, якщо буде справа принципа для хейтерів, зазніму додаткове відео, покажу. От просто там нема. Геннадійович, тому... нам треба відео, хейтери будуть. У нас він такі ще... експерти, що аж дивани тріщать. Сюда мене просили взглянути. Вроді би як. А саме вкусне, я так понял, где-то тут. Тоже, да, красота поедовская. Так. Тому, в принципі, ну, якби воно є, по факту фіксуємо, екологія є, вона на місці, але ж знову ж таки, вся ця смазка, яка звідти вилетіла, вона потрапляє частково і на гальма, на салінблоки, які, в принципі, ну, не дуже сильно люблять, коли на них потрапляє якась така смазка. Їм не дуже, там трохи інша резина. Це може все тому роз'їдати. Тому що гума там не масло бензостойка. Так, да, потихеньку, поманеньку, але там по правій стороні може бути ще додатково багато питань до важелів передньої підвіски з правої сторони. Тому це все зафіксували, днище, я сказав, їм шкрябали, є одне місце продавлено, прочавлено. І це 2800. 2800, так. Да. Зараз вона вже 2500. 2500 вона зараз. Подешевіла. Так. Да. Зазвичай навпаки, коли ми оглядаємо. Мабуть, херак. 300 вже знижечка, вже непогано. Резюмуючи, ну, я відверто кажучи, я сам дуже поціновую автомобілі бренду Toyota, навіть не дивлячись на те, що вони зараз там випускають про нові автомобілі. Не дивлячись, тому що зараз трошки вони інші вже автомобілі, це не зовсім Toyota, що вони випускають. Та да. Ладно! Але, так. Знову ж таки, 55-ка, вона більш жорсткіша. Я мовчу вже про коробку, про бублік, який має відпасти. Всіх бутує мнення, скажімо так, 3-5 коробки постійно, 2,5 все буде жити, а ніхіра. От, був з лівою різьбою. Якщо на ній хтось їздив нормально... Бублік – це гідротрансформатор. Гідротрансформатор. 200-250 тисяч, йому срок житті. В будь-якому випадку, так, сідаєш зараз, будь-який уклон, Toyota Camry за тобою приїжджає, виїжджаєш на рівну дорогу, він розганяється до 90, газ трохи вбирає, і ти їдеш так, риждять, ілі добавь, ілі скинь, ну його нафіг, зубами. Отаке в них життя. Тільки він же міняє його, мабуть, третій раз. Той уклон, який возить людей. Тому, в принципі, там теж, до речі, ми трошки на ній проїхались, там вібрація була трошки присутня. Не постійно, не стабільно, але було два моменти, коли вібрацію відчував сам замовник, який сидів ззаду і каже... Мається на увазі пробуксовка бубліка. Так. Нема жорсткої фіксації по щепленню. А що у нас далі? А далі у нас ще була третя машина, коли почули, що це один авто. Машина просто тупо не приїхала. Чому вона не приїхала? Та там взагалі ситуація. Там же ж машину продає жінка. Жінка. Зараз так дуже часто операція буває. Операція Тетяна, да, ми це пам'ятаємо. Ти телефонуєш, алло, давайте вам зараз чоловік мій перетелефонує. Давайте. І Арменчик зразу телефонує. Не знаю, Арменчик не Арменчик, замовник спілкувався. Ну, коротше, він перетелефонував і каже, о, він же сказав, куди, що, як там. А, говорить, а це, да. А, та я завдаток взяв, я і продовжив, все, уже ті попродували. Ладно, ми можемо розганяти про Toyota дуже-дуже багато. Я обіцяв на початку відео розповісти, чому дати відповідь, чому цей автомобіль в топі у перекупів. Тут, насправді, є декілька причин. І перша причина, можливо, основна, можливо, ні, але в моєму хіп-параді це перша причина – неможливо відслідкувати пробіг по цьому автомобілю. Тобто він коригується отак, легесенько. І навіть я скоро буду ржати в інструкції до кожного автомобіля, коли купуєш Toyota Camry, перед продажею треба змотати 100 тисяч кілометрів, іначе машина не продасться. Аксіома. Це робиться дуже легко, не слідкується. Перша машина, перша
частина. Друга частина – це дуже висока ліквідність самого бренду. Toyota, Lexus, вони завжди не падають в ціні, наприклад, як Alfa Romeo. Alfa Romeo – це взагалі купив машину і виїхав за… Даже не виїхав з салону, вона вже вдвічі подешевшала. Toyota – це не туди. Toyota – це про ліквідність. І машина, якщо вона дійсно класна, вона продається дуже легко. Якщо машина не дуже класна, і з неї роблять вигляд класного автомобіля, і вона також легко продається, ця машина не застоюється довго. Наприклад, ну, я не знаю, Hummer продати, ви застрілітесь, поки ви Hummer продасте, або там, не знаю, Jeep Wrangler, от я вступив одною ногою в маргарин, про це є відео окреме. А третя історія, що стосовно обслуговування Toyota, вона дійсно не така дорога, як інші автомобілі. Ви візьміть, наприклад, BMW, Mercedes, візьміть ту саму Volvo. Дорожче інші автомобілі утримувати, ніж Toyota. В Toyota що? В Toyota, коли воно зламалось, тоді люди йдуть його міняти. Якщо воно їздить, краще не трогати. Ну, не чіплять, так дуже багато людей розуміється. І дійсно, там роблять лише тоді, коли воно вже ламається і розсипається. Тому цей автомобіль, він в топі у перекупів. Особисто від себе можу додати, що Camry – це історія, котру треба брати під ключ. Тобто разовий огляд або вибір експерт на день, то там, ну, може бути трохи в штангу. Чому? Тому що є варіанти, і коли з'являється Toyota, її треба їхати, зразу брати і оглядати, і приймати рішення на місці. А в експерті на день або в разовому огляді це така трохи обмежена історія. І, до речі, у нас є історія, хто не знав, під кожним відео там є посилання, хто знаходиться в стадії продажу автомобіля. Якщо вашого автомобіля нема, ви можете просто заповнити гугловську форму, наша людина з вами зв'яжеться. І якщо автомобіль більш-менш нормальний, і ми розуміємо, що у наших замовників є такий автомобіль в замовленні, ви можете скидувати і розуміти, що ми першими до вас звернемося. І чому це цікаво? Цікаво це тим, що, ну, по-перше, до вас не приїде перекуп, не буде «я твій дом труба шатал, машина 25 дорога, готов забрати її за 16». Ну, тобто там такі дуже скаженячі. Якщо машина в ринку, нам пофіг, буде вона стоїти 25 чи 23, нам треба приїхати і зазначити технічну точку зору. Але розуміти, що якщо машина вище ринку, то у нашого замовника може бути певні сумніви. А якщо машина в ринку, то все буде чудово. От зараз у нас ця штука починає дуже класно набирати оберти. Тому, якщо у вас є класна Camry, ви можете нам написати і розуміти, що ваша Camry буде продана дуже-дуже швидесенько. Одним словом, контакти все внизу під відео. Можете писати, можете телефонувати. Розмова у нас безкоштовна. На сьогодні у нас все. Бо ми можемо розганяти ще дуже-дуже довго. З вами був Микола Тарануха, Олександр Недобєга, безліч людей. От з тої сторони камер, котрих ви не бачите, можу сфотографувати. Все. Всім пока. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. І, до речі, хейтери, пишіть побільше. Дуже раді вас читати, особливо постійних. Особливо є там постійний з Березняків. Є хто у нас? Алматы, добрий день, Олександр, радий бачити, збираюсь черговий раз їхати в Казахстан. Можливо, заскочу і до вас, бо ви мені вже як рідний стали. Тому, друзі, постійні, Херсон, бравари смотрять, Кривий Рог. Друзі, величезне вам дякую за те, що дивитесь, додивляєтесь до кінця. Пишіть свої коментарі, а ті, хто не підписаний, біжимо підписуємось. Тому що по статистиці ми бачимо, що 60% людей дивляться відео без підписки. Все. Всім пока.